До спроможної мережі медзакладів – це лікарні, які забезпечують обслуговування у межах госпітального округу, пропонує додати 70% лікарень регіону. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Так, згідно з проектом, хочуть утворити 9 надкластерних, 7 кластерних та 13 загальних лікарень. Надкластерні – це ті, які надають самий широкий спектр для всього госпітального нашого округу, тобто для нашої області. Це наша обласна лікарня доросла і обласна дитяча лікарня. Далі йде 7 кластерних лікарень, які передбачається будуть обслуговувати кластери, тобто наші райони з трохи вужчим переліком відповідних медичних закладів, відповідних медичних послуг. Далі йде, звичайно, сама велика мережа – це 13 закладів сьогодні. Ми віднесемо до загальних закладів, загальних медичних закладів. Це ті, які будуть обслуговувати громади і безпосередньо об'єднання деяких громад, де немає такої можливості, щоб утримувати той чи інший медичний заклад в районі. Ну і, звичайно, окрема категорія – це надкластерні спеціалізовані лікарні або медичні заклади, які передбачають спеціалізовану медичну допомогу. Як ми зазначали, це і кардіологічна окрема категорія, тобто обласний кардіологічний центр, це онкологічний наш центр. Документ відправили на розгляд до МОЗу. Свої висновки профільне міністерство надасть через 2 місяці. За словами Ігоря Табурця, лікарні, які не втрапили до спроможної мережі, медзакладів області не закриватимуть. Зазначені заклади продовжать функціонувати в рамках своїх територіальних громад. Ми їх так і називаємо заклади, медичні заклади громад. Вони будуть відповідно мають повне право підписуватись на послуги, на пакети НСЗУ. Ми передбачаємо, що кожен пацієнт за потреби має мати доступ до лікарні, тобто він має бути впевнений, що він потрапить до медичного закладу, де є відповідне медичне обладнання і де є відповідні медичні фахівці. Нагадаємо, торік, 18 липня, президент України ухвалив законопроект щодо наступного етапу медичної реформи – формування спроможної мережі лікарень. Передбачено, що в кожному госпітальному окрузі, тобто області, найпростіші захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях. У разі більш складних захворювань пацієнт потраплятиме у кластерні та надкластерні лікарні. Згідно з постановою Кабміну України від 28 лютого 2023 року, загальна лікарня має обслуговувати не менше 40 тисяч людей, а прибуття до закладу не повинно перевищувати 1 годину.